А ми зараз на каналі розбору анонсів телеклуб Оксани Гетьман. І зараз ми з вами розберемо, що буде в наступному випуску проєкту «Холостячка» на телеканалі СТБ. А в наступному випуску на нас очікують неймовірні краєвиди, тому що нарешті хлопці відправляться зі Златою у подорож. Буде водопад, узбережжя і масаж. А також розкриття страшної таємниці, один із учасників одружений. Чи виявиться це правдою, дізнаємось у наступному випуску. А якщо ви хочете детально роздивитися кадри з анонсу, переходьте до мого інстаграму Оксана Д. Гетьман, посилання внизу під відео.